Алкоголизм багато зазначають лікарі, є напої, слабоалкогольні напої. І хочеться звернути увагу, що в нас, на жаль, в місті, в Україні надзвичайно приділяється увага пропаганді, навпаки. Тому якщо організації вільні і національні, і різні, то приділяйте, будь ласка, увагу, щоб прибрати пропаганду за алкогольні напої, за слабоалкогольні, взагалі з нашого міста, і пропаганду алкогольних напоїв з телебачення, якщо ви хочете з цим боротися, і у вас є на це можливості. І здоров'я людини, воно складається не тільки з вживання, а це і способи життя, ви правильно сказали, це і здорове харчування, це і екологічний клімат, який складається, це і людина, чим вона вміє займатися в свій вільний час, і здоров'я людини, це і те, як вона може розпорядитися в майбутньому.